Вітаю вас в ефірі програма «Пряма мова» у студії я, Зоряна Жильчук. І сьогодні у нас в гостях Руслан Сивий, депутат обласної ради та екс-голова, екс-голова Дубинської РДА. Вітаю вас. Доброго дня. І розпочнемо з запитання, як себе почувати в ролі люстрованого. Трохи розчарований, трохи злий, але піду до сповіді завтра і думаю, все пройде. Як вплине, чи можливо навпаки не вплине на вашу депутатську діяльність рішення от про люстрацію? Абсолютно не вплине. Навпаки, я вважаю, буде більше вільного часу займатися громадською роботою по інших районах області. Раніше це більше був зосереджений на Дубенщині, вирішення питань. А зараз можна буде говорити і про Поліські райони, і про мою рідну Куреччину. Буде більше вільного часу. Тільки на користь. Ви говорили про те, що ви будете оскаржувати все ж рішення президента України, так, про ваше звільнення з посади голови Дубенської РДА і у Верховному суді. І ви подавали вже позов, чи все ж таки вирішили не чіпати це? Позов готується. Ви розумієте, що питання серйозне. Позиватися з президентом України – це не дуже звичайна справа. Так. Я готую ґрунтовно матеріали, щоб якісно це все обстоювати в суді. Обов'язково буду подавати в суд. А які подальші ваші плани? Чим ви займаєтеся? Чи приймете пропозицію Чугунникова? Тому що він навіть от вчора на своєму звіті так говорив про те, що посада вам пропонується в одному з комунальних закладів Рівненщини. Знаєте, дещо несподівано, раніше зовсім несподівано для мене було моє звільнення. Якщо чесно, я не планував, поки трудову діяльність подальшу не бачив себе на іншому місці, тому я поступаю згідно чину законодавства, в нас є біржа, всі люди після звільнення йдуть на біржу. Я зараз йду на біржу, в мене є трошки часу зайнятися, ну і громадською роботою, про яку я говорив, трошки зайнятися здоров'ям своїм, там з батьками деякі є питання, треба їм приділити увагу, тому що це теж дуже важливо. Що стосується комунального підприємства, варіанти я розгляну, якщо буде підходяще якесь місце, я в принципі не проти. Але там, щоб йти, наче є місце, де людина працює успішно, то я цього робити не буду однозначно. Якщо буде вакансія, то я розгляну ті варіанти. Я всі варіанти сприймаю. А насправді Віталій Семенович говорив про те, що він був би радий вас бачити у своїй команді взагалі, так? Проте з цим законом про очищення влади це неможливо, я так розумію, зробити. Ну, на державні посади я не зможу претендувати або 10 років найближчих, або до рішення суда. Так, це так. Ну і інші сфери є. Не обов'язково це може бути державна служба, ті самі комунальні підприємства, депутатська діяльність. Ну, я так собі думаю, що в команді працювати це не лише працювати десь на державній службі. Розумієте, можна мати команду в області і серед бізнесу підтримка повинна бути серед депутатського корпусу, в обласній адміністрації. Тобто команда для мене це ширше поняття. Ну, насправді дубанчани були за вас, так? І вони там демонстрації навіть влаштовували. Як вдалося заслужити їхню довіру? Знаєте, я як десь певні моменти навіть стримував там от їх, тому що, ну, знаєте, зараз люди інші трошки після Революції Гідності. Так. І ти підпал шин, той, що планувався, ну, я просив це не робити. Відкритість, як заслужив, відкритість в роботі, чесність. І дуже важливо спілкуватися з людьми. Не потрібно чекати в кабінеті, поки до тебе прийдуть і будуть задавати запитання. Якщо якісь питання у людей виникають, наприклад, як тоді було в січневі, лютневі події рік назад, я сам пішов до людей на Майдан і давав відповідь. Да, було важко, непросто. Це ж, розумієте, люди з емоціями, вони збудоражені, вони задавали гострі, дуже незручні питання, але краще до них вийти, все їм пояснити, ніж щоб були якісь недомовки. Була допомога, я собі відчув зразу, що це люди праві, потрібно їх підтримувати, зразу включився допомогу і для Майдану, і потім пішла допомога вже для бійців АТО. Люди це бачили, що це щиро, саме головне бути щиро спілкуватися з людьми, розумієте, тоді набагато простіше довіру цю завойовувати. Ви згадали про Майдан, так? Скажіть, будь ласка, коли для вас розпочався Майдан? Ви знаєте, Майдан, коли було побиття студентів, я вже зрозумів, що ну, щось не те. Не було такого, не міг ніхто передбачити, я так само, що буде
будуть такі жахливі події. А вертаючись ще назад, коли була зі мною розмова про заняття цієї посади, вона була в серпні місяці 13-го року. Це був зовсім безхмарний час, якщо ви пам'ятаєте про цей час. Президент України Віктор Федорович Янукович тоді ще сказав про рух до Європи. Я був приємно здивований тоді і вирішив, ну чому би ні, чому б не попрацювати головою адміністрації. Було обумовлено, що я не міняю партійність, я займаюся тільки економікою, промисловістю, це мене влаштовувало. От. А тоді ви до якої партії належали? Я тоді був в нашій Україні і залишаюся зараз в нашій Україні. Я балотувався від партії «Наша Україна» в обласну раду. Я залишаюся в ній до цих пір, хоча, звичайно, багато води вже потекло. Ну, я залишаюся зараз членом цієї партії. Якось нелогічно. Я розумію, що по суті ви були головою Дубинської РДА під час часів Януковича, так? Але насправді ви не з партії регіонів і зробили для цього району дуже багато. То чому ви попали? Так буває. Я пропрацював півтора місяця на посаді голови Дубинської ради адміністрації. Ну, знаєте, насправді я собі аналізую на Дубинщині. Ну, можливо, серед там, прихильників партії регіонів такі був великий вибір. І для Василя Михайловича Беташа, тоді голови ОДА, було важливо, щоб розвивалася економіка, промисловість. Я 4 роки працював до цього головою Корецької ради адміністрації, тому було прийнято рішення, що я на цій ділянці економіка, промисловість, сільське господарство буду працювати, і до мене питань не буде. Без політики, без. Є політи. Політикою займалися тоді інші люди, інші керівники. Тому це влаштовувало мене тоді, його як керівника. За часів, коли ви очолювали Дубинську РДА, насправді Дубинщина стала одним з кращих регіонів по всіх показниках. Як вам вдалося це досягти? Знаєте, в мене просто був досвід роботи по Корцю. Ну, тоді було ще краще, тому що була можливість залучити іноземного інвестора. Ми залучили польського інвестора, у нас почала роботу швейна фабрика. На жаль, вона зараз там не працює. Але досвід був, ми щоденно займалися проблемою економіки. Мій заступник по економіці, він через день був на цій фабриці польській, він питав, що потрібно, які проблеми з пожежниками, санстанцією, тому що були певні нюанси. Да. Правильно ви підмітили, і він, мій заступник, завжди захищав і сприяв, і допомагав. Так само, прийшовши в район, я спочатку, ну, планували ми, звичайно, зарубіжного інвестора залучити, хоча це архіскладно в час війни, це просто неможливо. Тому ми зосередили всю свою увагу на нашому вітчизняному інвестору. І в першу чергу я намагався допомагати існуючим підприємствам, ті, які працюють. Для того, щоб вони їм не заважали контролюючі органи працювати. Допомоги не потрібно. Вони щоб не заважали, в першу чергу. І пункту, ми, наприклад, що нам вдалося, це в кінці року, в грудні місяці вже отримана була ліцензія, в грудні місяці 2014 року на видобуток шутеру в Семидубському родовищі. Село Семидуби, родовище шутера. І вони зараз отримали ліцензію. До речі, це робота буде почата, я надіюсь, в травні місяці. Те, що раніше почалося, я думаю, що наступник це все продовжить. Так само в нас на території Дубинщини є цегельний завод, він хоче розвиватися, розвивати свої потужності. І вже, в принципі, умовлена ділянка. Є розуміння, планується в цьому році встановлення додаткових потужностей по виробництву цегли. Це все буде додаткові робочі місця, податки і все остальне. Я думаю, це вдасться зробити. І соціальна сфера так само. Ну, в соціальній сфері, зокрема. В соціальній сфері ми, знаєте, я зараз можу це сказати, ми якось раніше робили, ми це, ну, держава, багато необдуманих кроків, розумієте, закриття ФАПів, закриття амбулаторії, закриття малокомплектних шкіл. А якщо ми говоримо про децентралізацію, про думку громади, то треба слухати в першу чергу їх. І якщо громада хоче, щоб за рахунок внутрішнього фінансового ресурсу зробити, наприклад, терапевтичне відділення, те, що ми плануємо зробити, і найближчим часом, буквально у квітні місяці, воно буде відкрите в село Варковичі, село Смига, повернути терапевтичне відділення цілодобові, за рахунок резервів району. Чому би це не зробити?
Чому би не зробити, перевести малокомплектні школи, зробити їх, перевести в НВК, додати туди дошкільні заклади? В цьому році так само в Дубенському районі, я впевнений, що це буде зроблено, тому що команда там потужна, залишилась, вона працює, село Берег і село Івання будуть відкриті, дошкільні заклади, обов'язково, я в цьому впевнений, я як депутат обласної ради, я допоможу в цьому плані їм обов'язково це завершити, почати, це дуже важливо. Ви згадали про децентралізацію влади, так? Розкажіть ваше ставлення, тому що, по суті, багато вже говорять про неї, вроді якісь перші кроки вже зроблені, але все ж таки до кінця це все, якби, не завершено. Децентралізація – це перше, з чого би я починав ці всі реформи, але не на словах, а на ділі. На жаль, на зараз децентралізації реально я не бачу. Зараз я це можу більше говорити. Я коли прийшов на посаду, я зразу сказав, що голова райдержадміністрації, він повинен обиратися в район. Польський варіант, прекрасний досвід. Ще у нас проблема в тому, що ми починаємо, проблема наших законотворців, законодавців, що вони починають придумати щось своє, писати закони, розумієте? Нам упаси Боже, щоб наші чиновники починали щось придумувати, розумієте? Є прекрасний польський досвід, європейський польський досвід. На 90% він підходить до нас. Ми беремо наші реалії, наші моменти українські і втілюємо життя. Все. Голова адміністрації району повинен призначатися в сесійній залі Дубенської районної ради. Тільки так. Тобто громада обрала певну кількість депутатів, може хай буде їх менше, там 20-30. І тоді ці депутати з числа громади, вони обирають не обов'язково серед свого кола, може бути ширше коло, обов'язково вибирають голову адміністрації. Тільки так має бути, а не парашутист, спущений з Рівного чи з Києва. Я це говорив на Майдані, на Вічі, можливо, це один з аргументів, який сприяв. Я зразу говорю, що не тримаю за посаду. На рік контракт має бути з такою людиною, буде це староста району, чи буде об'єднання там повіт, не знаю, як буде називатися. І на рік заключається контракт з такою людиною. Через рік він звітує, розказує про роботу, і тоді дається оцінка, і або продовжується контракт з цією людиною, або і дякується за роботу, і до побачення, ставиться новий керівник. Це саме стосується інших керівників, геть до шерифа, чи як він буде називати, керівник поліції, міліції. От має бути так. Виборність максимальна. Ви розказували про Польщу, ви особисто там були, так, і бачили, як ця система? Так, я був в Польщі, ознайомився з їхньою системою, прекрасний досвід, вони вже більше 10 років мають такий досвід, і з врахуванням, вони ж, поляки, готові нам підказати деякі проблеми, де вони спотикалися, з врахуванням їхнього досвіду і наших реалій, потрібно це впроваджувати в життя. На жаль, ми, вертаючись в фінансову сторону, якщо зторкнутися, то податок з доходів фізичних осіб, які раніше залишалися в районі 75%, зараз лише 60%. Села взагалі забрали податок на доходи фізичних осіб. Розумієте, те, що дали можливість заробляти на акцизі, не всі громади сільські мають заправки, а ті, що мають, вони не мають доступу до картини, скільки заробляється там коштів. Тобто дуже багато моментів. І, на жаль, не виправляються закони, які були внесені і проголосовані в попихах, розумієте? Якщо я розумію, закон сирий, він був прийнятий перед Новим роком, але необхідно його допрацьовувати, розумієте? І так само по бурштину, необхідно приймати закон. Специфіка області така, що від прийняття цього закону дуже багато залежить, а потім його допрацьовувати. Ну, на жаль, кваліфікація в Верховній Раді народних депутатів не завжди відповідає вимогам. Ну а як ви бачите узаконення бурштину у нас в області? Є напрацьований роками закон про бурштин. Він був ще років, мабуть, щоб не помилити, 7 назад прийнятий. Зараз цей останній варіант, який є, на мою думку, він нормальний, його треба тільки проштовхувати. Шкода, що треба це продавлять, проштовхувати. Його треба приймати, десь, мені здається, на цьому тижні, 8 числа, якщо не помиляюся, буде він розглядатись в Верховній Раді. Народні депутати наші з Полісся, Яніцький і Євтушок, це однозначно їхнє завдання, перше і головне завдання їхнє – це прийняття цього закону. І потім втілення в життя разом з головою ОДА, разом з поліськими районами, з керівництвом, втілення в життя. Це завдання номер один для наших народних депутатів. Як ви ставитесь до новопризначеного керівника?
Віталія Семеновича? Так. Чи Дубинської? Так, Дубинської. Той, що призначений керівник, Парфенюк Юрій Васильович, я ставлюсь до нього дуже позитивно. Чому? Тому що людина готувалася певний час, він був кадром в резерві, дуже добре, і так має бути, що повинна бути заміна, розумієте? Готова заміна, 3-4 прізвища, 3-4 людини, які в будь-який момент, тому що є, може людина на пенсію піти, там, захворіти, не дай Бог, і має бути кадровий резерв. Він перебував в кадровому резерві, керівник районного управління пенсійного фонду, він на місці, він голова бюджетної комісії районної ради, він в курсі, в темі всіх питань, я впевнений, що я з ним працював оце рік, більше року. Позитивний молодий хлопець, керівник, який, я думаю, буде продовжувати початі справи. Не повинно бути так, знаєте, що прийшов новий голова ОДА чи народний депутат, і він там когось своїх там починає, чи помічників, там, чи когось, от він там бачить на цю посаду когось того. Так не повинно бути. Є кадровий резерв. Після обговорення з громадськістю кадровий резерв, громадськість має це обговорити. І такі люди повинні братися з резерву, а не просто десь з вулиці, тому що міняється ситуація політична або кон'юнктурна, або обрали нового народного депутата чи новий голова ОДА. Є кадровий резерв, він опрацьований, люди там навчаються, проходять навчання в академії державного управління, і звідти повинен братися ресурс кадровий. А можливо, ви знаєте, як дубинчани поставилися до нового призначеного голови? Мені здається, що ви знаєте, Дубинський район специфічний. Десь його можна порівняти як з Довбунівським районом, там, знаєте, патріотизм дуже на високому рівні. І якби там була людина не та, яка потрібна, вони би не сприйняли б, і я вам скажу однозначно, та людина не була б призначена. Таку можливість би їй не дали б зробити, прості дубинчани. Кажуть, що до вашого звільнення так приклав руку нардеп Олександр Дегтярчук. Які у вас стосунки з ним? Знаєте, хто тут вже робити, хто приклав руку до звільнення, я, якщо чесно, вже і не знаю, бо виявляється, що ну, десь в адміністрації президента, десь в юридичному відділі хтось там не додивився і неякісно підготував документ. Я не хочу, якщо чесно, розбиратися до кінця, зараз то винний. З народним депутатом Дегтярчуком Олександром Володимировичем ми починали роботу в буремні січневі дні, грудневі. Було складно, ми йшли поруч, я людина така комунікабельна і розумію, що він голова, тоді був районної ради, я голова адміністрації, потрібно працювати разом, тому що якщо ще й місцева влада почне між собою гристися, це буде зовсім недобре. Мер в нас, Дубна і Антонюк Василенко, так само, ми разом трьох працювали на благо Дубного міста і району, нормальні стосунки, робочі, абсолютно, я допомагав. Тоді я вважав, що Олександр Володимирович гідно, нормально представлятиме Дубинщину у Верховній Раді. Я допомагав максимально. Ну, трошки я бачу відношення до мене інше змінилось після виборів одразу. Ні дзвінка, ні. Але це нормально, це життя, це люди різні. Я все сприймав абсолютно спокійно. Для мене більше важлива думка простих дубинчан, отих, які мерзли в палатках, ті, які були на Майдані. Ті, які під кулі там лізли, розумієте, такі от вони десь такі безбашені і навіть сміливі, але ну, вони зробили революцію. Прості. І вони справжні. І вони справжні. Так. Вже майже на 100% відомо про те, що будуть восени вибори, так? З висоти вашого досвіду, яка повинна бути система виборча? Знаєте, багато говориться, шліфується ця система. Я вважаю все-таки відкриті партійні списки. Це найкращий варіант. Тобто є партії, які мають ідеологію стійку, є люди, які в області відомі, їх там 30, 40, 50, 100 чоловік, є які менш відомі, які протягом останніх там багатьох років, а якщо ми говоримо про молодь, вона показала себе, зарекомендувала протягом останнього року, я вважаю, що таких людей будуть запрошувати партійні списки, якщо вони хочуть дійсно, щоб це був авторитетний список. І тоді люди будуть бачити, хто стоїть в партійних списках, знаючи цих людей, будуть приймати рішення. Відкриті партійні списки, я думаю, так. На вашу думку, які ще потрібні повноваження для того, щоб район розвивався?
Повноваження треба максимально, щоб були віддані в район. Про фінанси я сказав, про кадрові сказав. Елементарні речі, значить, вирішення земельних питань. Вирішувати і десятки гектар землі, або тих самих 10 сотих, кому віддати, необхідно не в Рівному, щоб вирішували в земельному департаменті, а необхідно ці питання вирішити на місці. Водоймище так само, перевезення пасажирські. Не потрібно, щоб конкурсна комісія по перевезенню дубинчан в районі або Дубно-Рівне засідала в Рівному. Це потрібно займатися на місці, тому що скарги потім йдуть, всі громадяни звертаються в місцеву адміністрацію Дубнівську і в Дубнівську районну раду. Тобто максимально повноваження передати на місця, а на місці люди, вони зараз не ті, які були, вони не дадуть чиновникам робити дурниці. Вони будуть контролювати там, вони недалеко десь в Рівному чи в Києві ці чиновники. Вони тут близько, в Дубно. І щось не так, вони зразу піднімають питання, якщо потрібно, принесуть шини. Розумієте? Це аргумент зараз непоганий. І чиновники на місцях будуть думати, що робити, як робити. І будуть враховувати думку громади. Максимальна децентралізація. Тобто можна сказати, в принципі, що чиновники все ж таки ще бояться громади? Як то кажуть, не нагліють. Ну, вони завжди боялися, зараз особливо, але так, знаєте, ну, ви так говорите, що чиновники ніби там якась така, люди особливі якісь, вони десь далеко. Це ті самі дубинчани, які виросли, працюють там, вони отримують невеликі заробітні плати, вони спілкуються в сім'ях, спілкуються з людьми, і вони самі зацікавлені, щоб їхні родини нормально жили, і Дубенщина, і Рівенщина взагалі розвивалися. Тобто не треба робити з чиновників, що вони за, тільки треба їм дати повноваження, розумієте? Передати, щоб вони законно могли робити свої добрі справи. Ну, на Дубенщині, можливо, і так. Коли ви були головою Дубенської РДА, так, як вам вдавалося поєднувати цю роботу з посадою депутата обласної ради? Ну, плюси і мінуси. Сесійна, взагалі, депутатська робота, вона насправді не так багато займає часу, тому що для мене особисто, тому що я, будучи на посаді голови адміністрації, в принципі, щоденно працював над розвитком Дубенщини. Ну і це допомагало на рівні області вирішувати питання для району, тому що питань було багато, дійсно. Я вже говорив про те, що, на жаль, от такі райони, як Дубенський, Млинівський, Радивилівський, Демидівський, Здолбунівський, вони завжди були обділені фінансуванням, що я маю на увазі капітальні видатки. Більше уваги зверталася на Поліські райони. Ці райони, про які я сказав, вони не доотримали фінансування своєчасно, при цьому сплачуючи всі податки. Тому, а, наприклад, по мобілізації, то мені це не подобається слово «плани», виконання плану, це не там, де потрібно виконувати плани. Тут Поліські райони не допрацьовують, а за них тягнуть роботу Дубенський, Здолбунівський, Млинівський райони. Тобто такі перекоси не повинні бути. Має бути все по-чесному, розумієте, розподіл капітальних видатків і виконання мобілізаційних завдань. Все чесно і прозоро повинно бути. І останнє запитання, тому що наш час вже завершується. Нещодавно до вашого сприяння відкрили в Можиричах церкву, так? Розкажіть детальніше, що це за церква, як довго її будували? Значить, моє рідне село Великі Межирчі, звідки я родом, Петропавлівська церква. Далекі 7 років назад звернулася громада, Корецький район особливий, там не було жодної церкви Київського патріархату. Мій час, коли я працював головою, була лише капличка в місті Корці, і громада місцева звернулася, я ініціативу підтримав. Перша 1000 гривень була виділена тоді мною. Ми попросили турецьку фірму «Онур». Вона нам допомогла щебенем, будматеріалами. Робота почалася, і за дуже короткий період, 7 років пройшло, і ми з владикою Ларіоном, з цією громадою села освячили цю церкву. Дуже приємно. Знаєте, це один такий крок до нашої перемоги, тому що це теж дуже важливо. Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був депутат обласної ради та екс-голова Дубенської РДА Руслан Сивий. Ми говорили про люстрацію, про новопризначеного голову РДА та про робочі плани на майбутнє. Ще раз вам дякую. Дякую. Це була програма «Пряма мова». У студії з вами я була Зоряна Жучук. Залишайтесь разом з нами на телеканалі «Ритм».